Друзі, ось так повертаємося до студії, і відразу є в нас дзвіночок. Доброго ранку, ми вас вітаємо. Алло. Доброго ранку, вітаю вас, гарного вам настрою зранку. Як вас звуть, представтеся? Мене звуть Наталія. Наталія, вітаю вас, дякую, що телефонуєте. Ну і, звичайно ж, дякую, що дивитеся програму «Новий день». А я так розумію, ви телефонуєте з приводу квиточків? Ну, так. Ну, до вас найпростіше, мабуть, запитання. А як взагалі зранку прокидаєтеся? І це перше запитання, чекаю відповіді. Ну, дело в том, что мы недавно как бы перебрались в город сюда, в Николаев. Угу. Вот. Ну, сейчас, наверное, каждое утро просыпаешься и как бы думаешь, что ну, что-то новенькое встретить, с какими-то новыми людьми познакомиться. Завести какие-то отношения новые. Ну, звичайно. А якщо не секрет, звідки приїхали до Миколаєва? Ми приїхали з Одеси. Ага, зрозуміло. Тобто, скажімо так, з більш дальшої місцевості до більш до центру. А, ну, так. І друге запитання до вас. Оскільки ви так ось переїжджаєте, а туризм для вас? Чи часто вдається подорожувати десь, чи якось не складається? Ну, раніше, звісно, було побільше можливостей путешествувати. Взагалі, наше сімейство дуже сильно любить путешествувати, як ви вже замітили. А от, ну, раніше все-таки як-то було побільше, попроще з цим. Ну, фінансово упирається. Будемо сподіватися, що дійсно стабілізується система і взагалі стабілізується ситуація, буде побільше можливостей виїжджати з сім'єю. Ну, а поки що все, що можемо вам надати, це, звичайно ж, квиточки до кінотеатру «Мультиплекс». Бажаємо гарного відпочинку цими вихідними. Ну і, звичайно ж, дивіться програму «Новий день» та частіше телефонуйте і вигравайте квиточки до кінотеатру. Дякую вам. Ну що ж, дякуємо, звичайно ж, нашим телеглядачам, які телефонують. Бажаємо усім гарного здоров'я, гарного настрою на увесь день. Ну, а ми продовжуємо спілкування, і тим паче, що у нас в студії вже є гостя. Сьогодні говоримо про туризм Миколаївщини, туризм України. І говоримо не лише про те, що варто поїхати на місцевість природу, на природу, а також можна відпочити культурно в місті Миколаєві. І тому сьогодні наша гостя розповість, як можна відпочити в Миколаївському обласному театрі «Ляльок». Сьогодні у нас в гостях Олена Антонова, завідувач літературно-драматичної частини цього театру. Вітаю вас. Дякую за те, що сьогодні завітали до студії. Отож, театр «Ляльок», що на сьогодні готовий представити юному глядачеві, а можливо і дорослому глядачеві, тому що нещодавно відбулося відкриття сезону. Доброе утро, наши дорогие маленькие взрослые зрители. 3-4 октября наш театр открыл новый юбилейный 45-й театральный сезон. Конечно, ждем малышей, ждем взрослых. Каждую субботу-воскресенье мы приглашаем в 11 часов на наши разные сказочные спектакли. 34 спектакля в репертуаре. В ближайшие дни, в субботу, мы приглашаем малышей на сказку «Айболыть та Бармалы». В воскресенье, 25 октября, спектакль «Гусенок». Традиционно театр работают в период каникул, осенние, весенние. В этом году с 27 по 31 октября мы тоже предлагаем разные сказочные спектакли в театре, на стационаре, в будние дни. Привідкрию відразу таємницю, для того, чтобы наших глядачів був час зателефонувати, что сегодня мы розігруємо два квиточки на одну з ваших вистав. На яку саме? Попелюшка, наша прем'єра. На Попелюшку. Друзі, отож, що маєте можливість зараз зателефонувати до студії, а, звичайно ж, привітатися із нашою гостею, ну і отримати два квиточки на Попелюшку. Тому телефонуйте, номери ви бачите на екрані, ми продовжуємо поки що спілкування. А Попелюшка, було відкрито сезон і закрито. Не ж сезон попередній, так? Ні. Це нова прем'єра, ми готували її літом, в літній період. Тобто це геть нове? Це абсолютно новий спектакль. Угу. В літній період в міжсезоні состоявся випуск спектакля. 3 октября вперше її побачили наші миколаївські зрителі. Спектакль по сказці Шарля Перро. Режисер-постановщик із Києва Михайло Урицький. Такая хрустально-розова мечта кожної дівчинки і кожного мальчика. Я пропоную зараз зробити невеличку таку паузу в нашому спілкуванні і нашим телеглядачам просто надати можливість переглянути невеликий фрагмент із вистави вашого театру. Давайте, друзі, подивимося, після чого повернемося та продовжимо спілкування з нашою гостею. Thank you.
Нагадую ще раз, дорогі друзі, зараз ви побачили фрагмент, маєте можливість побачити повністю всю виставу, тож телефонуйте, отримайте два квиточки до театру. Ну, а ми продовжимо спілкування, і хотілося б запитати взагалі театр. Ви сказали, що багато в репертуарі дійсно вистав. Що нового ще готується? Що для глядача цікавого буде, і, можливо, не тільки для юного глядача? Мы уже начали. Я хочу сказать, что несмотря на то, что сезон юбилейный, конечно, мы хотим порадовать зрителей, удивить чем-то в этом театральном сезоне, но по сути каждый театральный сезон, нельзя сказать, что в другие театральные сезоны мы как-то меньше работали или меньше ставили новых спектаклей или творческих проектов. В этом сезоне просто с большим трепетом, с большим волнением мы ждем юбилея на закрытие театрального сезона в мае месяце. Сейчас уже идет в театре подготовка к новогодним праздникам. С 1 ноября, в воскресенье, приезжает режиссер из Киева Сергей Забродин на постановку спектакля «Снежная королева». С 19 декабря по 13 января в театре будут проходить новогодние праздники, премьерный спектакль «Снежная королева» и новогоднее представление у елки. Сейчас пока мы готовим Новый год, занимаемся постановкой «Снежной королевы» и новогодними утренниками, и параллельно готовимся удивлять взрослого зрителя. В 27 марта к Международному дню театра мы планируем премьеру спектакля «Фігаро». Отож, дорослий глядач також може побачити щось для себе. Ну, а взагалі, досить часто театри, коли ювілейний театральний сезон, вони відновлюють деякі вистави, які показувалися раніше, з деяких причин вони вже були закриті, або ж досить часто показувалися, тому вже глядач їх побачив і вже, скажімо так, немає такого попиту. Чи буде аналогічна ситуація у вас? Щось відновлюєте спеціально для глядача, скажімо так, ексклюзивно? Ви знаєте, наверное, скоріше ні. Столько нових проектов, столько новых желаний. После «Фигаро» «Царевна лягушка», затем новые проекты, новые, хочется чего-то нового, и пусть не современ, пусть классика, но что-то новое, что зрители наши еще не видели в нашем театре. То есть, как завжди, будете на гребне позитиву, популярности, ну и, звичайно, что новизны. Да, маленький глядач будет, звичайно, что позитивно здивований. Ну и я знаю про те, что театр действительно не лише приймає у себе гостей, маленьких гостей, їх батьків, але також виїжджає, скажімо так, до свого глядача на місця. Чи такі соціальні проекти проводяться у вас, і як часто, і що це за проекти? И социальные проекты, но я прежде хочу сказать, что кроме того, что мы работаем на стационаре в период каникул, каждую субботу и воскресенье, в будние дни для школьников, также у нас проходит практически 60% выездных спектаклей. Мы со вторника по пятницу каждый день от 2 до 4 выездных спектаклей в детские сады и школы нашего города и области. Что касается социальных проектов, да, каждый год мы стараемся благодейную акцию такую делать. В этом году мы продолжаем сотрудничать с центром инвалидов, детки из их центра. Бесплатно каждую субботу и воскресенье до 15 человек имеют возможность прийти к нам на спектакли. Также мы сотрудничаем с реабилитационным центром ортопедии нашим Николаевским, куда и мы выезжаем с творческими встречами, их деток приглашаем к нам и на спектакли, и на экскурсии, и на встречи с артистами, с куклами. Так, є дзвіночок відразу. Доброго ранку, вітаємо вас. Доброго ранку. Вітаємо вас. Як вас звуть? Представтесь, будь ласка. Тетяна Васильівна. Тетяна Васильівна, дякуємо, що телефонуєте. Я так розумію, що ви за квиточками до театру. Так, так. Ми дуже любимо з онучком ваш театр. Буваємо там завжди, коли є можливість, нагода. Я думаю, це буде прекрасна нагода побувати ще раз у вас. Ну, дякуємо вам за те, що ви постійні глядачі, не тільки телеканалу «Миколаїв», а ще й театру «Ляльок». Ну, і, звичайно, що отримуєте два квиточки, залишайтеся на лінії, запишуть ваш номер телефону для того, щоб з вами можна було сконтактуватися після ефіру. Ну, і дякуємо за те, що дивитесь нас, і бажаємо гарного дня вам сьогодні, ну, і на вихідних також.